Сьогодні, знаєте, що 3 місяці вже проходить карантин, і ми, голови ОТГ, не зустрічалися. Багато виникло проблемних питань, які виникли в період карантину, які треба обсудити, прийняти загальне рішення. Є звернення, які треба вирішувати не тільки на рівні області, а на рівні Кабінету міністрів, тому що на сьогоднішній день громади і процес децентралізації проходить к завершенню, але питання багато невирішених. І тому ми сьогодні із 48 об'єднаних громад, які входять в асоціацію, зареєструвалося 45 голів, які сьогодні повинні бути тут, на цьому зібранні. І я думаю, ми будемо вирішувати питання. І перше питання – це буде від делегати, які поїдуть 10 липня на нашу з'їзд асоціації всеукраїнської, де будуть проходити вибори голови Всеукраїнської асоціації об'єднаних громад України. Нам треба вирішити кандидатів. А також питання, які пов'язані з як працювати подальше нам, вийти з цього карантину, тому що кожна громада не дотримала від 500 до 2 мільйонів коштів, але життя йде, треба щось робити, треба робити соціальну сферу, піднімати, треба готуватися до опалювального сезону, треба готуватися до навчального року, але багато виникає проблем. І сама кожна громада не може вирішити, треба тільки разом суспільно нам вирішити ці питання. У нас результатом буде звернення, яке ми напрацюємо до голови обласної державної адміністрації. Це, перш за все, буде звернення по розподілу коштів дорожнього фонду, тому що це саме болюче питання сьогодні для кожної громади. І це питання повинно бути, щоб голови ОТГ приймали в цьому участь. Друге питання буде звернення до Міністерства юстиції. У нас дуже болюче питання – це тому, що останній наказ прийнятий Мін'юстом, щоб термін за 2 тижні поміняли державні реєстратори телефони, що неможливо це зробити, бо припинять свою діяльність. Це звернення до Міністерства юстиції про оформлення спадщини, де ми пройшли навчання, наші юристи в кожній громаді, не в кожній громаді, але пройшли навчання, по-моєму, 7 чоловік, які вже півроку пройшло, не можуть здати іспити і не можемо оформляти спадщину, але ми витратили на це кошти. Це також волнує нас це питання, хвилює, тому що кожна громада, коли йшли на вибори, всі обіцяли, що спадщина буде оформлятися на місці. Це і звернення до перспективного плану. Багато громад у нас, 11 громад, які існують на сьогоднішній день, виходять з нашої коаліції, з нашої об'єднаних громад, тому що їх розформіровують. А є громади, які могли б і далі існувати, але це, ну я не знаю, неправильний вихід з положення, що зробили. Треба було доєднати до цих громад села і щоб громади існували, тому що коли ми об'єднувалися з 15 року, ми всіх просили, об'єднайтеся, будь ласка, це буде корисно. І вдруг люди працювали 2-3 роки, і зараз це ставимо крапку. Це також неправильний варіант. Але будемо обговорювати ці питання. Знаєте, і спілкування, перш за все спілкування між головами – це найкраще. Дотримання всіх вимог карантину, да, у нас всі умови сьогодні в залі є. Зал розрахований на 500 чоловік, на 45. На кожен квадратний метр ми сядемо так, щоб були в масках, перчатки. Я думаю, всі заходи збережені і тут ніякого немає абсолютно заборони. Ще питання є в нас співпраця з ЧДТУ і співпраця з ЧНУ. Тому що, знаєте, що кадри повинні бути, як ЧДТУ здала таке, що живі в Черкащині, вчись в Черкащині і працюй в Черкащині, то вони готовлять кадри. І ми хочемо, щоб наші жителі громад навчалися, молодь саме у наших черкаських вузах, здобувала освіту, тим паче, що державні бюджети в цьому році дали свої направлення, можна взяти. І вони знайомлять голів, щоб мали змогу повідомити своїм школярам, випускникам, що вони вступали до наших вузів. У нас співпраця є, я думаю, це сьогодні питання перше стоїть на цьому порядку денному.